Міське планування зараз потрібне в Україні як ніколи. Війна зруйнувала цілі райони, порушила звичне життя та створила величезні виклики. Але відбудова це не просто про відновлення окремих будівель. Це про те, як зібрати місто знову, як цілісну працюючу систему. І постає головне питання: як це зробити, коли обмаль часу, грошей і людей? У міському та сільському плануванні ми говоримо про так звані міські шари. Кожен шар означає різні аспекти. Це як подивитися на місто в розрізі, зверху донизу. Перший шар – підземний. Він охоплює ґрунт, рівень води, матеріали, археологію. Також сюди входять труби, каналізація, кабелі. Усе це важливо. Перед тим, як щось будувати, треба точно знати, що під ногами. Наступні – синій і зелений шари, річки, озера, узбережжя, парки, ліси, дерева і інші рослини. Потім шар мобільності, дороги, залізниця, мости – усе, що допомагає людям і вантажам рухатися з місця на місце. Далі йде шар будівель. Ми дивимось, наскільки вони великі, з чого зроблені, яку мають форму і чи є історично цінними. Тут вирішується, де будувати нові будинки чи цілі квартали. Є й шар активностей. Це все, що ми робимо в місті. Живемо, працюємо, навчаємось, ходимо за покупками. Хоча цими сферами часто займаються різні муніципальні відділи, у місті вони повинні працювати разом як єдина система. Залежно від ситуації, ми можемо додати й інші шари, наприклад, шар безпеки чи руйнувань і відбудови, коли йдеться про міста після війни, або шар інклюзивності, щоб усі мешканці мали рівний доступ до міських ресурсів. Для кожного шару ми спочатку визначаємо потреби, а потім плануємо рішення. Комплексне планування – це про те, щоб об'єднати всі ці рішення і зробити так, щоб вони працювали разом. Наприклад, чи може зручний транспорт зробити місто зеленішим і здоровішим? Або як поєднати економіку з житлом, бізнесом і мобільністю, щоб вони підсилювали одне одного? Коли міста стикаються з серйозними загрозами – війною, землетрусами, повенями чи змінами клімату, планувальники додають ще один рівень – безпеку та захист. Сьогодні в Україні ці шари особливо важливі. Планування і будівництво – це завжди великі інвестиції та різні інтереси. Такі рішення напряму впливають на якість життя та відчуття безпеки. А оскільки все в місті пов'язане між собою, інвестиції теж мають працювати разом. Одне рішення може посилити інше, або навпаки зашкодити. Чудовий приклад комплексного планування з Київської області. Команда «Розквіт» працювала тут з різними обласними відомствами, щоб зрозуміти їхні плани розвитку до 2030 року. Кожне відомство мало свої пріоритети. Транспортники хотіли відновити 37 мостів і 850 кілометрів доріг. Екологи – відновити природу та побудувати заводи з перероблювання. А економісти – підтримати малі міста і створити нові робочі місця. Оскільки війна зачепила всі ці сфери – дороги, природу, місцеву економіку – плани були логічними. Коли їх нанесли на карту та поєднали, стали очевидними і конфлікти, і спільні точки дотику. Завдяки невеликим змінам вдалося зберегти головні цілі та водночас покращити загальну картину. Наприклад, трохи змістивши нову дорогу, вдалося зберегти важливу природну зону. А якщо дати пріоритет певній залізничній лінії, це посилює економіку і приваблює інвесторів. Ще один приклад – план відновлення Маріуполя, підготовлений на час після його звільнення. Нове бачення міста спирається на підхід міських шарів. Житло поєднується із зеленими зонами та природними коридорами. Бачення нового Маріуполя показує, чому економіка має бути частиною міського планування з самого початку. Раніше місто було зосереджене на промисловості та порту. А інші важливі елементи – зелені зони, соціальні простори, зручне житло – залишалися поза увагою. Нова концепція змінює це. Житлові райони з'єднуються з узбережжям, а акцент переноситься з важкої індустрії на більш збалансований розвиток, комфортне житло, природа та жива економіка. Отже, які містобудівні документи потрібні для відновлення та реконструкції громад в Україні? Є 4 ключові типи. Комплексний план для всієї території громади, генеральний план для кожного окремого населеного пункту, концепція інтегрованого розвитку, щоб визначити довгострокові цілі, детальний план для конкретних ділянок і інфраструктурних рішень. У всіх цих документах важливо дотримуватись комплексного підходу.
Один з головних викликів сьогодні невизначеність. Через постійні зміни в міграції та питання безпеки міста не знають, скільки людей житиме в них завтра. Це ускладнює будь-яке планування. Саме тому мери та головні архітектори мають мислити гнучко і готуватись до різних сценаріїв, навіть до зовсім непередбачуваних. Наявність таких сценаріїв допомагає швидко адаптуватися до змін і діяти на випередження, а не з запізненням. Ще один приклад – Кривий Ріг – велике промислове місто. Важливо зрозуміти, як місто може утримати свої шахти та заводи в умовах війни, що переконає працівників повернутися, як зробити місто привабливим для нових мешканців, і як усе це перетворити на реальний план. Саме над цими питаннями сьогодні працює Кривий Ріг. У західних країнах успішні промислові міста приваблюють людей не лише роботою, а й якісним житлом, громадськими просторами, культурою, спортом та зручностями. Кривий Ріг теж рухається в цьому напрямку. Місто шукає способи інтегрувати ВПО в місцеву економіку, наприклад, через перекваліфікацію та розвиток доступного житла. Усі ці кроки – частина комплексного планування. І одне очевидно – успішне відновлення можливе лише за широкої участі всіх сторін. Місцева влада, жителі, бізнес, громадські організації, лідери спільнот, університети та медіа – усі мають свою роль. Їхні ідеї та зворотний зв'язок допомагають створити плани, які дійсно відповідають потребам людей. Міста, які створюють внутрішні міждисциплінарні команди, зазвичай досягають найбільших успіхів. Процес можуть очолювати різні департаменти. Іноді це урбаністика, іноді стратегічний розвиток, іноді економіка. Але головне, щоб усі відділи були залучені на зустрічах, у робочих групах і під час ухвалення рішень. У деяких громадах є спеціальні установи, які координують процес планування, наприклад, Інститут міста у Львові або Агенція просторового розвитку у Вінниці. Інтегроване планування – це не лише про поєднання різних тем, а і різних масштабів. Невеликий місцевий проект має відповідати загальній стратегії міста або району. Своєю чергою сама міська стратегія має бути узгодженою з регіональними та національними цілями. Це означає, що архітектори та планувальники мають розуміти вимоги міської стратегії, а найголовніше, що вона означає на практиці. Тут важливий діалог з головним архітектором громади та місцевими жителями. Це допомагає створити просторові плани, які відповідають контексту. Саме це ми маємо на увазі, коли говоримо про поєднання масштабів. Один із найпоширеніших викликів в Україні то, як працювати з радянською масовою забудовою. У таких будівлях живе більшість українців, і майже всі ці квартири в приватній власності, вони погано ізольовані, мають бетонну конструкцію і складні для оновлення. Їм потрібна увага з точки зору безпеки та енергоефективності. Але це також і питання ідентичності. Під час реконструкції завжди постає питання, що зберігати, а що змінювати. Наприклад, чи варто лишати мозаїки або старі дерева у дворі, що робити з паркуванням і дитячими майданчиками. Щоб відповісти на ці питання, потрібна команда фахівців, які спільно працюватимуть над пошуком найкращих рішень. Це якраз і показує, як працює інтегроване планування на всіх рівнях, від національного до локального. Чудовий приклад – проект реновації району масової забудови в рамках плану відновлення Маріуполя. Тут парковки, укриття сховані під землю, дитячі майданчики у тихих внутрішніх дворах, дерева і кущі очищають повітря і дають тінь. А все важливе – сервіси, вони поруч, доступні пішки або громадським транспортом. Так, в одному рішенні поєднуються екологія, економіка та щоденні потреби людей. Залучати міжнародний досвід дуже важливо.
Так, рішення будемо ухвалювати ми, українці, але підтримка та рівноправне партнерство точно знадобляться. Попереду колосальна робота. Проєктів стільки, що українські архітектори та урбаністи не зможуть упоратись самі. Тож нам потрібна ще одна інтеграція, об'єднання українських і міжнародних команд для спільної роботи.